Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 20 січня 2023 го орієнтовно становлять. Особового складу близько 119 тисяч 300 осіб ліквідовано, танків 3139, бойових броньованих машин 6241 одиниця, артилерійських систем 2129, РСЗВ 442 одиниці, засобів ППО 220. Літаків 287, гелікоптерів 277, автомобільної техніки та автоцистерн 4903, кораблів. Катерів 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1886, крилатих ракет 749 одиниць, спеціальної техніки 190. дані уточнюються.